Економія ресурсів, збереження природи, зручність та оперативність. Переваги електронної квитанції за комунальні послуги. До цього закликають як постачальники послуг, так і екологи. Відмовитись від паперової квитанції в Закарпаття Енергозбуті можна в кілька кліків. Клієнтів активно пропагують перейти на електронну квитанцію. Останнім часом до все більшого поширення набувають ідеї свідомого ставлення до навколишнього середовища. І кожен мешканець Закарпатської області може зробити свій власний внесок до збереження природи шляхом відмови від паперового рахунку. Ну, нагадаємо, що відмова від паперового рахунку, вона не обмежить вашу обізнаність щодо інформації, там, нарахування, оплати і іншої інформації, яка міститься в квитанції. Так як всю цю інформацію по вашому особовому рахунку можна отримати за допомогою електронної абонентської книжки побутового споживача «Закарпаття Енергозбут». І до того ж, в цій електронній абонентській книжці можна відразу побачити своє поточне нарахування і не очікувати самого рахунку, коли його доставить поштар. В електронній абонентській книжці можна оплачувати рахунки без комісії, тим самим економити як кошти, так і час. Там же можна відмовитись від паперової платіжки. Побутових споживачів Закарпаття Енергозбуті є близько 400 тисяч. Серед них близько 20 тисяч перейшли на електронні квитанції. На сьогодні вже кілька тисяч споживачів Закарпатської області відмовилися від отримання рахунку в паперовій формі, але цього зовсім мало, так як щомісяця подається до друку близько 380 тисяч квитанцій. Так давайте дбати про своє майбутнє разом, і відмова від паперових рахунків – це буде перший крок, який зробить кожен мешканець Закарпатської області для збереження нашої природи, нашої держави. Відмовитись від паперової платіжки можна і в Ужгородському водоканалі. Сьогодні послугами комунального підприємства користуються близько 45 тисяч абонентів – фізичних осіб і більше 2 тисяч юридичних осіб, а також окрема бюджетна категорія. В місяць роздруковується відповідно така кількість квитанцій. Квитанція друкується на листі половини формату А4. Відповідну інформацію формується через пільгову систему. Всі вже знають, як вона працює, вже навчилися. Відповідно, ті люди, які хочуть отримати квитанцію не на руки, а особисто там через електронний кабінет, мають можливість це зробити через сайт комунального підприємства. Але скажу, що таких користувачів, ну, можливо, третина. Більше немає. Так чи інакше, люди хочуть мати паперовий носій для того, щоб десь підшити його собі в архіви, стовікові квитанції, яку вони формують. Невеликий відсоток використання паперу вдається зекономити у випадку переплати по особовому рахунку або відсутності споживання. Тоді квитанція в друк не йде. Також шукають шляхи компенсації витрачених на друковані платіжки кошти шляхом реклами на зворотній стороні. Споживачам надають інформацію, що є можливість самостійно друкувати або формувати квитанцію без друкованого носія. Перше, це впливає на кількість людей, які будуть розносити ці квитанції безпосередньо. Однозначно це відобразиться на вартості по паперу, по друку, по кількості. На сьогоднішній день в місяць ми витрачаємо близько 26-27 тисяч гривень на формування квитанцій. Це по фізичним особам, близько 5-6 тисяч гривень на формування квитанцій по юридичним особам і по бюджету. Ну і відповідно за послуги по розносу у нас є договір зараз з Укрпоштою, з їхніми поштальйонами, так, по розносу цих. Використання паперових квитанцій – питання не тільки економії ресурсів, а й захисту екології. Це величезна проблема в Україні, величезна кількість інстанцій видає величезну кількість чеків, величезну кількість рахунків, величезну кількість бумаги, правда? Це все наші живі насадження, які допомагають нам виживати на нашій планеті Земля, які допомагають нам в тій чи іншій мірі компенсувати негативні зміни від впливу клімату. Сьогодні в еру цифрового розвитку в більшості закладів та установ є альтернативний вихід – електронна квитанція або чек. Ми знаємо, що наші основні великі інстанції, як «Закарпатенергосбут», «Закарпатгаз» і так далі, вони також закликають у свою чергу відмовитися від паперових чеків, рахунків. І ми також знаємо, що отримуючи кошти в банках, наприклад, ми можемо вибрати, чи друкувати чек, чи не треба друкувати чек. Це надзвичайно важливо.
зберегти довкілля і, зокрема, наші зелені насадження, оскільки величезна кількість споживачів використовує багато паперової документації, від якої треба поступово відмовлятися. Свідомо берегти довкілля, берегти наші зелені насадження, наші легені нашої планети, які допомагають нам комфортно жити і відчувати себе на нашій зеленій планеті. Це надзвичайно важливо. Внаслідок широкого використання паперових екземплярів страждають не тільки зелені насадження. Це і сміттєва проблема. Величезна кількість створюється відходів, власне, і паперових, і не всюди є можливість їх знову повторно переробити і використати, провести так називаємо рециклінг. Це надзвичайно важливо. Використання електронного документообігу має ряд позитивних наслідків. Це заощадження коштів, економія людського ресурсу, збереження зелених насаджень і боротьба зі сміттям.